Усе сталося ось у цьому будинку на околиці села Грицькова. До Олени та її співмешканця Юрія приїхала подруга. Вони давно не бачилися, тому вирішили відсвяткувати з розмахом, горілкою з пиво. Подружка привезла там пиво, якусь горілку. Там. Ми сиділи там, говорили, ну, так, це як гості. Я не можу, я навіть не пам'ятаю, ми не сварилися, нічого, ні, ну, так, говорили просто собі там, співали там тако. І я почула, що мені тако зразу сюди вкульнуло. І я помацала, і все, і кров, чую, що вже аж таке не то там, що чуть-чуть, ну таке, що аж добре булькає. То було лезо ножа, яке коханий раптом загнав господині між ребра. В сусідній кімнаті тієї миті спала 13-річна донька. Вона й вибігла на крики пораненої матері. Почула крики і побачила, що мама тримається за ліву сторону, за бік, і тече кров. Потім він вибіг в коридорі, потім назад прибіг, дав їй кусочок тканини, щоб вона прикрила, і я побігла зразу до бабусі. На допомогу одразу прибігла й бабуся Марії. Вона викликала швидку, а от Юрія поряд уже не було. Він утік і сховався в покинутому будинку, де його і знайшла поліція. Я прибігла, гола сюди, прибігає тако чудово, на то лежить, тако лежить чудово, кров тече. І що, я наперестрашилася, не знаю, що робити. І визиваю скору. Медики самі не розуміють, яким дивом встигли довести жінку до лікарні, адже вона втратила багато крові. Допомогли реанімаційні дії в дорозі. З порогу жінку відправили на операційний стіл. При огляді виявлено ножове поранення в ділянці 9-10 міжребір'я зліва по передню задній поверхні. При дослідженні, додатковому дослідженні було виявлено, що рана проникає в червону порожнину. Була тільки профузна кровотеча, що призвело до того, що було виражене падіння артеріального тиску. Олена каже, з Юрієм вони прожили 8 років, і весь цей час чоловік пив і бив її. За 2 тижні до трагедії він знову напився і повибивав усі вікна в будинку. До нього двічі викликали поліцію, і жінка вирішила врешті розлучитися з дебоширом. Але знову пробачила, а тепер потрапила під гарячу руку. Він взагалі не розуміє, що він взагалі, він може стояти до стіни, говорити, кричати. Руками махати, не бачу, хто перед ним стоїть навіть. Чоловіка тепер затримали, він у всьому зізнався і запевняє, шкодує про скоєне. Мати підозрюваного просто вбита горем. Після затримання вони змогли один раз поговорити з сином. Він каже, що не повний нічого. Не пив, бо у мене не пив. Пішов туди і там напився, таке наробив. Нападнику оголосили підозру за статтею навмисне вбивство. Зараз він перебуває в слідчому ізоляторі. Говорить, що виникла, сам не може зрозуміти, якась причина цього його діяння, яку пояснити не може на даний час. Через те, що знаходиться в п'яному вигляді і вчинив дані дії. В Олени тепер попереду тривале лікування, а от її чоловікові загрожує набагато довше – ув'язнення до 15 років позбавлення волі.